Пане Юрію, ви вже місяць очолюєте «Укроборонпром». Не та дата, з якою вітати, це ще, так би мовити, початок шляху. Побажаємо, аби цей шлях був для вас довгий і успішний, як і успішний для всієї галузі. Одним із перших документів, який ви підписали, прийшовши на цю посаду, став наказ про початок корпоратизації «Укроборонпрому», що означає, що усі організаційні, правові, юридичні перепони на шляху до боротьби із неефективністю цього монстра, як його називали раніше, вже зроблені. Чи ще залишаються якісь прогалини, зокрема, зважаючи на те, що повністю правове поле ще не сформовано? Насправді, ви праві, що 3 грудня президент України своїм указом призначив мене генеральним директором, хоча офіційно перший мій робочий день був 7 грудня, і за цей місяць нам дещо вдалося реалізувати на шляху до трансформації і реформування «Укроборонпрому». В першу чергу, це дійсно мій наказ про початок корпоратизації, бо саме корпоратизація є частиною великої трансформації «Укроборонпрому» до більш ефективних холдингів, які будуть мати ефективну корпоративну систему управління, мати можливість створювати спільні проекти з нашими міжнародними партнерами, забезпечувати прозорий і ефективний трансфер технологій для того, щоб випускати якісне озброєння, військову техніку для Збройних сил України, залучати кошти на фінансових ресурсах. Крім цього, і це дуже важливо, зареєстровано законопроект 3822, який фактично є фундаментом для трансформації «Укроборонпрому». І без цього, без прийняття цього законопроекту, ми не зможемо ефективно завершити цю реформу, яку мені доручив проводити президент України. Якраз перед призначенням ми з ним обговорили концепцію і очікування Верховного Головнокомандувача від трансформації «Укроборонпрому». Ну і дуже важливо також те, що уряд прийняв рішення про передачу перших 17 підприємств з «Укроборонпрому» до Фонду державного майна для подальшої приватизації. Це підприємства, які жодного стосунку не мають до оборонно-промислового комплексу, багато років не працюють, і якраз їх ефективна приватизація має бути так само частиною цієї трансформації, яку ми вже спланували і повністю обговорили і з урядом, і з Офісом президента, яку цього року ми маємо завершити. І, власне, «Укроборонпром» тому складі, в якому він був сформований в 2011 році, він припинить своє існування, будуть створені ефективні, прозорі холдингові системи. Це оборонні системи України, один холдинг, інший холдинг, аерокосмічний холдинг, які будуть, власне, опікуватись забезпеченням ефективної, якісної, сучасної, модернової техніки для Збройних сил України і, безумовно, розвиток експортного потенціалу, який має наша країна на глобальному ринку озброєння. Згаданий вами законопроект номер 3822. Які його перспективи? Знаю, що під час однієї з останніх зустрічей з президентом ви до нього особисто звернулися з проханням визначити цей документ як невідкладний. Чи є розуміння не лише з боку виконавчої влади, а й з боку законодавчої влади? Чи можуть, як ви вважаєте, виникнути якісь перепони на шляху до ухвалення цього закону, зважаючи на різні інтереси політичні, економічні, тощо, які існують у Верховній Раді? Хочу підкреслити, що реформа «Укроборонпрому» – це те, що назрівало протягом багатьох років. І те, що потрібно сьогодні не лише президенту чи уряду, це те, що потрібно сьогодні оборонно-промисловому комплексу, потрібно працівникам, які сьогодні працюють на підприємствах, учасниках концерну, і потрібно взагалі економіці і сектору національної безпеки і оборони в цілому. Ми сьогодні працюємо однією командою під керівництвом президента України, як Верховного Головнокомандуюча Збройних сил України, разом з урядом, разом з віце-прем'єр-міністром, міністром стратегічних галузей промисловості Олегом Семеновичем Уруським, разом з комітетом Верховної Ради, профільним комітетом з питань національної безпеки, оборони і розвідки, який очолює Олександр Михайлович Завітневич, ми постійно комунікуємо і думаємо над тим, як найбільш ефективно реалізувати цю реформу. І якраз цей законопроект – це шлях до ефективної реалізації корпоратизації «Укроборонпрому» з метою, повторюсь ще раз, впровадження стандартів корпоративного управління, трансферу технологій, залучення фінансових ресурсів, оздоровлення підприємств, багатьох інших речей, які багато-багато років накопичувались на підприємствах-учасниках «Укроборонпрому», і які потрібно вирішувати нам спільно. Тому ми рухаємося однією командою. Дійсно, під час візиту президента на одне з підприємств «Укроборонпрому», на підприємство «Іскра» в Запоріжжі, ми з президентом
говорили про необхідність визначення законопроекту 3822 як невідкладний для того, щоб пришвидшити реалізацію реформи «Укроборонпрому». Президент підтримав цю ідею. Більше того, я мав можливість президенту презентувати концепцію реформування, презентувати плани. Президент поставив певні завдання, які сьогодні наша команда реалізовує в «Укроборонпромі» спільно з урядом і Верховною Радою України. 30 квітня як остаточна дата ухвалення цього документа – це просто орієнтир? Можливо, що і раніше буде зроблено цей важливий крок? Ми очікуємо, що Верховна Рада розгляне цей законопроект, а ми з головою Комітету Верховної Ради Олександром Завітневичем говорили під час візиту на Житомирський бронетанковий завод, що комітет і Рада в першому читанні може розглянути цей законопроект вже в лютому. Це означає, що ми можемо очікувати схвалення цього законопроекту в березні. А це, власне, для нас відкриє дорогу до того, щоб вже до середини цього року реалізувати завдання президента по трансформації державного концерну «Укроборонпром» в сучасні холдинги, які працюватимуть за сучасними правилами корпоративного управління і відповідатимуть на ті виклики, які сьогодні є і всередині країни, і на зовнішніх ринках. А якою ви особисто для себе вважаєте головною мету цієї реформи? Можливо, є якісь нюанси, які от не афішуються? Головна мета реформи «Укроборонпрому» – це своєчасне, якісне забезпечення Збройних сил України озброєнням військовою технікою. Тому що Збройні сили – це фундамент для держави. І те, що мають робити сьогодні підприємства, це забезпечувати армію якісною, сучасною, модерновою, інноваційною технікою і озброєнням для тих потреб, які є сьогодні в Збройних силах. Поряд з цим, безумовно, той експортний потенціал, який є у наших підприємств, необхідно розвивати, необхідно посилювати позиції наших спецекспортерів і підприємств «Укроборонпрому» на зовнішніх ринках для того, щоб в тому числі залучати експортну виручку, для того, щоб посилювати свої позиції, для того, щоб створювати спільні проекти в майбутньому з нашими партнерами і, звичайно, розвивати оборонно-промисловий комплекс країни в цілому. І виграти конкуренцію шалену на цьому міжнародному ринку озброєння? Ми вже займаємо значну частину на глобальному ринку озброєння, але я переконаний, що потенціал для того, щоб ми розширювали свою присутність на глобальному ринку, він є великим. І ми, власне, з президентом говорили про це в Запоріжжі. І президент поставив завдання збільшити експорт в наступному році. І ми зараз провели вже низку нарад зі спецекспортерами, з виробниками озброєння військової техніки, учасниками нашого концерну, з тим, щоб збільшити експорт на зовнішніх ринках, але головною метою залишається забезпечення Збройних сил України якісною технікою і озброєнням. Але експортна виручка – це те, що допоможе фінансувати і внутрішнє оборонне замовлення? Абсолютно. І це робочі місця, це своєчасна зарплата на підприємствах-учасниках концерну. Ну і, звичайно, ще раз повторюсь, що це можливості для міжнародної кооперації в майбутньому, після того, як відбудеться корпоратизація «Укроборонпрому». Кілька разів згадали слово «команда» і знаємо з досвіду вашої попередньої роботи, що ви командний, так би мовити, гравець. От повертаючись до внутрішньої команди, яка займається реалізацією цих амбітних всіх проєктів, знаємо, що з вами залишилася працювати частина попередньої, так би мовити, команди «Укроборонпрому». Якими вважаєте, наскільки корисними їхні напрацювання, що із того, що напрацьовано, це і розробка нормативних актів, підготовка згаданого вже законопроєкту і також тріаж-аналіз підприємств галузі візьмете і рекомендуєте взяти беззаперечно з собою, а що, можливо, радити відкоригувати, а про що і забути, можливо? По-перше, хочу ще раз наголосити, що ми всі є команда президента України. Президент є Верховним Головнокомандуючим. І президент сьогодні поставив важливе завдання забезпечити трансформацію «Укроборонпрому», забезпечити ефективну реформу, яка має привести до результатів вже цього року. Це перше. Друге, говорячи про результати попереднього року і говорячи про напрацювання команди, яка працювала протягом 2020 року в «Укроборонпромі», хочу навести лише кілька важливих цифр. Скажімо, обсяги виробництва 2020 року по відношенню до 2019, при всьому тому, що 2020 рік був роком коронавірусної кризи, роком, коли закривались виставки на зовнішніх ринках озброєння, роком, коли
переводились переговори з особистих зустрічей в онлайн і багато-багато інших викликів, на які, безумовно, ніхто не розраховував минулого року, «Укроборонпром» і підприємства-учасники концерну забезпечили збільшення обсягів виробництва 2020 до 2019 року, збільшення на 2,2% або 30,2 мільярда гривень, що на 665 мільйонів більше, ніж у 2019 році. І це заслуга кожного, хто сьогодні працює робітником чи токарем на заводах «Укроборонпрому», а також заслуга команди «Укроборонпрому», яка створювала цей результат. Важливо зазначити, що по цілій низці показників, ну, скажімо, по бронетанковій техніці, показники зросли на 40%, по радіолокаціям на 23%. І це, знову ж таки, заслуга команди «Укроборонпрому». Виконання державного оборонного замовлення, я про це доповідав президенту України, в минулому році підприємствами «Укроборонпрому» виконано на 100%. І ми поговорили з президентом про те, що з жодного зірваного контракту, що відпрацьовані всі контракти з замовником, замовником для нас головним є Міністерство оборони Збройні Сили, також у нас серед замовників це і прикордонники, це і Національна гвардія і так далі. І ми сьогодні, маючи в державному оборонному замовленні 36% всього, маємо величезний потенціал, і президент доручив опрацювати можливості, і ми сьогодні зробили презентацію і для Генерального штабу, і для видів Збройних сил тих можливостей, які сьогодні є на підприємствах «Укроборонпрому». Це і новітні розробки, це і новітні види зразків військової техніки. От, скажімо, в минулому році нові зразки військової техніки, які поставлені на озброєння, це і тактична бойова колісна машина «Дозор-Б», це і ракетний комплекс «Нептун», дуже важливий ракетний комплекс, і вже підписано відповідні угоди з Міністерством оборони щодо «Нептуна», модифікація ракетного вогнемету, нові зразки військової техніки, які проходили випробування в 2020 році, я про них теж хочу сказати, це радар 80К6КС-1 для ЗРК «Бук-М1», ракетна система «Вільха-М», «Буревій», винищувач «Міг-29МУ-2», і це все ті напрацювання, які сьогодні є в конструкторських бюро підприємств-учасників концерну, в державному концерні «Укроборонпром». Ми сьогодні перезавантажуємо роботу над науково-технічними розробками і над впровадженням інновацій. Зараз ми запускаємо раду з науково-технічної роботи і інновацій, до якої просимо долучитись і науковців з Національної академії наук, з сучасних аналітичних центрів для того, щоб чітко сформувати стратегію науково-технічного розвитку в секторі ОПК і на підприємствах оборонно-промислового комплексу. І щодо питання оборонного замовлення, а як уникати перекосів на кшталт того, що нам потрібні сучасні танки, авіація, а у нас повні склади старих боєзапасів? Тобто є оця проблема, як ви її бачите для себе? Сьогодні головне, і ще раз хочу це підкреслити, це забезпечення потреб для Збройних сил, для нашої армії, для наших героїв, які продовжують захищати нашу незалежність на сході України. І саме Збройні сили формують потребу, саме Збройні сили формують проєкт державного оборонного замовлення. І саме для потреб Збройних сил ми маємо працювати, забезпечуючи нашу армію всім необхідним. Саме тому я запропонував провести презентацію тих напрацювань, які сьогодні є, в тому числі нових видів озброєння. Я щойно сказав про ті види, які вже поставлені на озброєння. Ми маємо ще багато ідей того, що ми можемо запропонувати для Збройних сил України. І, власне, це буде частина роботи оновленої науково-технічної ради «Укроборонпрому». Це так само речі, які ми маємо робити спільно з нашими міжнародними партнерами. Скажімо, це ударні безпілотники, які ми можемо розвивати спільно з нашими міжнародними партнерами з інших країн і так далі. Тому наше головне завдання, працюючи в команді з Міністерством оборони, з нашими замовниками, з Генеральним штабом, з Міністерством з питань стратегічних галузей промисловості, сформувати бачення не лише на рік,
сформувати бачення на те, на стратегічне бачення, куди має розвиватись оборонно-промисловий комплекс, куди має розвиватись підприємство-учасники концерну. І, власне, я запропонував президенту, як голові Ради національної безпеки і оборони, розглянути питання трансформації «Укроборонпрому» і стратегії оборонно-промислового комплексу на засіданні Ради національної безпеки і оборони. І я хочу сказати, що ми зараз плідно працюємо і з секретарем РНБО, і з апаратом РНБО для того, щоб таке засідання відбулося, і щоб ті речі, які будуть затверджені на рівні РНБО, а рішення РНБО вводяться указами президента, РНБО є конституційним органом, РНБО координує сектор нацбезпеки і оборони, були реалізовані і на підприємствах концерну, і спільно з нашими міжнародними партнерами, і на далеке майбутнє, а у нас воно точно є, і в цьому майбутньому Україна має величезні перспективи. Повертаючись до корпоратизації «Укроборонпрому», то коли говорити про ті підприємства, які є, знаємо, що на підконтрольних Україні територіях приблизно 120 таких підприємств, 65 із них будуть об'єднані у нові галузеві бізнес-одиниці, колишні кластери у попередній концепції, це такий мало вигляд. Що зрештою підприємств? Ви вже частково згадали про те, що ті підприємства, які вже не відповідають сучасним вимогам, які перейшли на виробництво товарів широкого вжитку замість виготовлення оборонної продукції, вони будуть приватизовані. Але ж є підприємства, і головне не самі підприємства, а ті колективи в невеличких містечках, можливо, де знайти роботу складно. Що буде з ними? Якими бачите ці от перспективи? Ну, хочу сказати, по-перше, що сьогодні до складу «Укроборонпрому» входять 137 підприємств, і серед цих 137 підприємств, на жаль, 21 підприємство знаходиться на тимчасово окупованій території. Ми обов'язково повернемо контроль над цими підприємствами в майбутньому, але зараз ми працюємо з тими підприємствами, які є на підконтрольній території. 65 підприємств сформують новий холдинг оборонні системи України. І, власне, цей новий холдинг об'єднає 6 субхолдингів. І також ми плануємо, що до цього холдингу увійдуть спецекспортери, які допомагатимуть зі збутом підприємств, які вироблятимуть продукцію для експорту. І 65 підприємств, сформовані в 6 субхолдингів, і холдинг оборонні системи України будуть працювати за сучасними підходами корпоративного управління. І поряд з цим буде сформовано аерокосмічний холдинг, який об'єднає 3 субхолдинги, які буде розвивати напрям аерокосмічної галузі України. Україна має потужну аерокосмічну галузь. Ви знаєте про те, що наприкінці минулого року президент відвідав державне підприємство «Антонов», і державне підприємство «Антонов» вперше за роки незалежності отримало державне замовлення на 3 літаки для Збройних сил України. Це «Антонов 178». Я сьогодні мав робочу нараду з керівником державного підприємства «Антонов», і він передав, що колектив «Антонова» сповнений ентузіазму реалізувати це завдання, і ми маємо великі плани для розвитку державного підприємства «Антонов» і інших підприємств авіаційної галузі України. От ви згадали, власне, дещо вже про спеціалізацію нових субхолдингів. Знаємо, що порівняно із попередньою моделлю корпоратизації, про яку «Укрінформ» писав навесні, дещо змінилося. Зокрема, тоді трохи інший був підхід. І тоді я знаю, що багато експертів критикували цю концепцію дещо, вважаючи, що поза межами державного оборонного замовлення, головне, поза межами цих субхолдингів, залишаться окремі важливі для країн на галузі, зокрема, системи кібербезпеки, артилерійські системи, боєприпаси. Тепер, я так розумію, ці всі нюанси враховані. Абсолютно. Ці всі нюанси враховані. Більше того, ми прийшли вже до роботи над формуванням перших холдингів. І, зокрема, по радарним системам ми вже напрацювали концепцію створення такого холдингу. Провели навіть публічне обговорення того, яким має бути цей холдинг. Під час візиту президента України на підприємство «Іскра» в Запоріжжі говорили про формування першого холдингу радарні системи.
Це буде флагманське підприємство холдингу, власне, підприємство «Іскра». І, власне, є всі підстави думати і планувати, що радарні системи буде першим холдингом в системі оборонних систем України, холдингу оборонні системи України, який буде трансформовано вже в сучасну модель з якісним корпоративним управлінням і багатьма іншими факторами, які сьогодні потрібні для ефективного управління в оборонно-промисловому комплексі. Розкажіть про можливості кооперації, спільної діяльності, ну, як на постійній основі, так, можливо, якісь проєктні, про окремі проєкти підприємства холдингу з приватним бізнесом, можливо, зарубіжними партнерами. Як ви оцінюєте цю готовність і вітчизняного бізнесу приватного, і зарубіжних партнерів до такої участі? Я скажу, що є величезна потреба в тому, щоб об'єднувати зусилля приватних виробників, наших міжнародних партнерів і потужностей державних підприємств, які сьогодні є державними, які стануть акціонерними товариствами після корпоратизації в системі «Укроборонпрому». Тому що ті напрацювання, які є сьогодні у країн-партнерів, я вже згадував про безпілотники. Ми можемо говорити і в тому числі про авіоніку, про багато інших речей, які сьогодні потрібні для підприємств-учасників «Укроборонпрому». І це те поле співпраці для майбутнього з міжнародними партнерами, з приватними виробниками озброєння військової техніки в Україні, яке, безумовно, нам зрозуміло, і потенціал цієї співпраці є величезним. В першу чергу, це стосується міжнародних партнерів, які мають досвід і мають ті комплектуючі, які сьогодні потрібні для українських літаків, для української бронетехніки, для багатьох інших проєктів, які багато-багато років напрацьовувались, і ми сьогодні після корпоратизації відкриваємо вікно можливостей для такої співпраці на високому міжнародному рівні. Ну і, безумовно, до залучення виробників озброєння військової техніки з України до створення спільних продуктів для потреб Збройних сил, в першу чергу, і для міжнародного ринку. Вже є якісь конкретні, можливо, домовленості? Зараз ми вже сформували проєктний офіс всередині «Укроборонпрому». Цей проєктний офіс працює над тим, щоб реалізовувати і проєкти по ударним безпілотникам, і багато інших ідей, які мають перетворитись в проєкти і досягти тих результатів, які сьогодні потрібні для нашого війська і для наших міжнародних контрактів і міжнародних партнерів. Щодо згаданого вами «Укрспецекспорту», знаю, що точилася і внутрішньокорпоративна тривала дискусія, і на широкий загал точилася дискусія, чи залишати якусь таку загальну надбудову, яка працювала над цим питанням, об'єднуючи ці всі субхолдинги, чи створювати в кожному окремий підрозділ. Так зрозумів, і судячи з ваших слів, що вирішили зберегти єдине таке ядро, яке б координувало усю цю діяльність. Не зовсім так, тому що у кожного з субхолдингів має з'явитись ліцензія на здійснення експортної імпортної діяльності. І, власне, кожний субхолдинг сам визначатиме стратегію присутності на зовнішніх ринках, міжнародної кооперації і так далі. Вже на виконання тієї стратегії оборонно-промислового комплексу, яку, я сподіваюся, розгляне і затверде Рада національної безпеки і оборони. Але на першому етапі, на перехідному етапі, ми бачимо, що ті напрацювання, ті контакти, ті партнерські зв'язки, які є у наших спецекспортерів, вони мають бути використані для тих підприємств, тих холдингів, які будуть створюватись, для того, щоб забезпечити і міжнародне співробітництво, і експорт ті продукції, яка виробляється сьогодні підприємствами «Укроборонпрому», які в майбутньому стануть сучасними холдингами в оборонних системах України. Принаймні на етапі встановлення така координація. Сьогодні напрацьовано, хочу підкреслити ще раз, велика база контактів, велика клієнтська база спецекспортерами, і ми маємо це використати для просування української продукції, продукції холдингів майбутньому, а сьогодні державних підприємств на зовнішніх ринках. Пане Юрію, ви згадували про те, що в пресі, про те, що в кінці минулого року, буквально наприкінці, в кінці грудня, в холдингу, в концерні було проведено, був проведений аудит фінансової діяльності. Ви можете поділитися? Я знаю, що ви сказали, що будете в січні тільки про це говорити, але чи можете поділитися якимись ключовими моментами для «Укрінформу»? Можливо, вже є. Можу лише сказати, що до кінця січня ми презентуємо результати цього аудиту. Аудит проводила міжнародна компанія Baker Tilly.
І наприкінці січня ми плануємо публічну презентацію результатів цього аудиту. Більше того, ми зараз запроваджуємо систему аудитів на підприємствах «Укроборонпрому» і в концерні в цілому. Це потрібно і для ефективної корпоратизації. Зараз здійснюється процес інвентаризації. Поряд з цим здійснюються аудиторські перевірки на цілій низці підприємств «Укроборонпрому». Ми звітуємо про це наглядовій раді. Наглядова рада у нас тричі збиралась в грудні. Головою наглядової ради обрано Володимира Павловича Горбуліна, відому, знану людину не лише в секторі національної безпеки і оборони, а взагалі людину авторитетну в усіх сенсах. І він активно досліджує всі питання, які стосуються майбутнього «Укроборонпрому». Він активно вникає в ті питання, які є поточними, ми їх обговорюємо на площадці наглядової ради. І, безумовно, з наглядовою радою ми обговоримо результати аудиту «Укроборонпрому» за попередній період. Можна все-таки ваша особиста оцінка, можливо, така відносна. Що найбільше вас неприємно здивувало в цьому, коли ви побачили цей звіт? Ви ж його вже певно бачили. Я, звичайно, бачив цей звіт. Я вам хочу сказати, що у нас попереду багато роботи, і ми маємо об'єднувати зусилля, щоб досягти тих результатів, які тих задач, які перед нами поставив президент України. А ті підсумки, які ми публічно підведемо, в тому числі в рамках презентації аудиту, думаю, що дадуть відповіді на багато питань попередніх періодів. І таке неприємне, не дуже приємне, скажімо так, запитання. Зрозуміло, що як і фактично кожна галузь української економіки, як і наша система управління, «Укроборонпром» нинішній і майбутній отримав у спадок таке негативне явище, як корупція. І от доволі часто виникають усілякі такі історії, пов'язані з тими чи іншими підприємствами галузі. Як плануєте надалі з цим боротися, аби справді не гаслами, а на ділі, аби уникати подібних конфліктів? От і нещодавно, зокрема, з'явилася інформація про те, що були якісь махінації з землями «Укроборонпрому» у Харкові і так далі, і так далі. Що зробити, аби такого у майбутньому не було? Кілька важливих речей. Те, що ми робимо вже, і те, що ми плануємо на майбутнє. Запроваджено систему перевірки на поліграфії всіх керівників підприємств «Укроборонпрому». Я також прийняв рішення, що всі працівники «Укроборонпрому», ті, які приходять на роботу в результаті відкритих конкурсів, долучаються до нашої команди в концерні. Керівництво концерну має пройти поліграфічне дослідження на детекторі брехні для того, щоб визначити в тому числі присутність корупційних ознак діяльності керівництва «Укроборонпрому» і підприємств «Укроборонпрому». Друге, ви знаєте про те, що концерн підписав меморандум з Національним антикорупційним бюро України. І ми плануємо поглиблювати співпрацю з нашими інституціями антикорупційними для того, щоб будь-які ознаки корупційні або корупційні ризики знищувати на початках для того, щоб жодного прояву корупції не було. І те, що ми плануємо в майбутньому, це якраз створення сучасної ефективної системи корпоративного управління на холдингах. Це передбачає створення наглядової ради, створення системи compliance, створення відбору кадрів на прозорих, зрозумілих процедурах для того, щоб жодної корупційної ознаки в системі «Укроборонпрому» зараз і в майбутніх оборонних системах України не було і навіть натяку на те, що це можливо, у кожного, хто про це може подумати, не виникало бажання це реалізувати. Тому що моя особиста позиція – це нульова толерантність до корупції. І якщо у когось є якісь питання до якихось речей, які відбуваються на підприємствах «Укроборонпрому» в регіонах, а я зараз часто їжджу регіонами, спілкуюсь з керівництвами обласних державних адміністрацій, спілкуюсь з працівниками заводів, спілкуюсь з керівництвом підприємств. Якщо у когось є якась інформація про корупційні ризики, будь ласка, одразу звертайтесь до Національного антикорупційного бюро, до інших антикорупційних органів для того, щоб проінформувати про можливі ризики,
ризики, навіть якщо вони є ризиками. А якщо є факти, то, звичайно, треба невідкладно звертатись до правоохоронних органів для того, щоб такі факти розслідувалися. На сам кінець, може ви там нам щось повідомите, те, що ми у вас не спитали, а треба, щоб воно прозвучало? Подумайте. Якийсь ексклюзив для Укрінформу. Ну, те, що я хотів би сказати, що я вірю в те, що реформа «Укроборонпрому» принесе багато користі і для сектору національної безпеки і оборони, і для економіки в цілому. Тому що оборонно-промисловий комплекс – це те, чим може і має пишатись Україна. Це те, що сьогодні потрібно нашій державі, особливо під час війни на сході України. Це те, що може запустити цілі ланцюжки промисловості, які потрібні для економічного розвитку нашої держави. Ми про це говорили з президентом під час його візиту на Антонов. Президент дуже вірить і підтримує наші прагнення реалізувати ті плани, які сьогодні вже сформовані на його доручення. І ми сповнені оптимізму і віри в те, що разом ми це реалізуємо. Ви вже час від часу називали певні терміни, терміни щодо формування правового поля, терміни щодо втілення і оформлення перших ГБО, терміни інші. Якщо можна на сам кінець узагальнити, взагалі, що можна сказати про терміни цієї важливої для країни реформи, що буде із галузі, що буде, зокрема, з «Укроборонпромом» як надбудовою у майбутньому в ідеалі? Ну, я вже про це говорив, що в 2021 році «Укроборонпром» як державний концерн має припинити своє існування. Ми це реалізуємо після схвалення відповідних законодавчих ініціатив, які ми з вами обговорили. Будуть створені сучасні холдинги, буде певний перехідний період, під час якого будуть здійснені процедури формування холдингів, процедури корпоратизації і так далі. І я переконаний, що результатом цього стане ефективна система управління, результатом стане поглиблення співпраці з нашими міжнародними партнерами, трансфер технологій, створення нових якісних зразків озброєння військової техніки для потреб Збройних сил і для зовнішніх ринків. А що може цьому завадити? Чи хто? От таким от грандіозним, красивим. Знаєте, те, наскільки президент вірить в цю реформу і підтримує наші прагнення її реалізувати, свідчить мені про те, що будь-які перепони ми маємо здолати разом. Чи це будуть дискусії в парламенті, чи, можливо, інші рішення в уряді і так далі. Я переконаний, що у нас буде достатньо аргументів, щоб переконувати і наших народних обранців, і урядовців в доцільності реалізації цієї реформи. А песимістів у суспільстві, от ми спільними зусиллями, засоби масової інформації, керівництво концерну, влада, як ми можемо їх переконати? Адже знаємо, що багато існує різних поглядів, і є такі погляди, що от намагаються знову щось прихватизувати, намагаються знову щось України забрати, знову там віддати під зовнішнє управління і так далі. Ми маємо їх переконувати фактами. Сьогодні ми маємо зростання виробництва на підприємствах «Укроборонпрому». Сьогодні ми маємо оптимістичні плани щодо розвитку експортного потенціалу спецекспортерів і продукції «Укроборонпрому». І сьогодні ми маємо чіткий план того, як забезпечити трансформацію, яка призвела до сучасних підходів для цієї дуже важливої, чуттєвої, але дуже важливої для держави галузі економіки. Які настрої в трудових колективах? Ми про це навіть не згадали поки що. Чи є якісь проблеми, які ви вже бачите, як треба вирішувати? Чи є якісь перепони, перешкоди? Як люди сприймають оці грандіозні плани реформування? Може, щось в реальному порядку доводиться вирішувати? Я відвідав вже близько 20 підприємств «Укроборонпрому», відвідуючи Харківську, Запорізьку, Миколаївську, Херсонську області. Завтра планую працювати на Західній Україні, так само відвідуючи підприємство «Укроборонпрому». Деякі підприємства приємно вражають своїми напрацюваннями, наробками, показниками. А зараз ми аналізуємо показники попереднього року і плани на 2021 рік разом з колегами-заступниками. І хочу сказати, що деякі підприємства потребують додаткової уваги. Скажімо, Харківське державне авіаремонтне підприємство, Харківський авіаційний завод потребує уваги і допомоги держави по фінансовому оздоровленню. І щодо
цього підприємства нами розроблено законопроект, який ми надіслали на розгляд уряду. І переконані, що схвалення цього законопроекту дозволить дати друге дихання Харківському авіаційному заводу, який багато років, на жаль, не виробляє такої важливої для нас продукції. Харківський авіаційний завод є заводом серійного виробництва літаків родини Антонова. І це не поодинокий випадок того, що державні підприємства, учасники концерну потребують уваги, потребують оздоровлення, потребують планів санації і виведення з цієї кризи, яка накопичувалась протягом багатьох-багатьох років. Буде схоже, як схема із Антоновим, так? Реструктуризація заборгованості? Я б не назвав це схемою. Це чіткий механізм фінансового оздоровлення, який ми напрацювали і зараз запропонували на розгляд уряду. Я сподіваюся, що уряд нас підтримує. В подальшому на підтримку ми розраховуємо і парламент. Колеги, буду дякувати вам. Дякую. Час закінчиться. Спасибо. Приходьте ще.